Програму соціально-економічного розвитку краю на 2017 рік депутати піддали нищівній критиці. Були навіть заклики не голосувати і відправити проект на доопрацювання. Більше години суперечок, безліч рекомендацій і поправок, проте рішення є. Не зовсім опрацьованої програми соціально-економічного розвитку. Але я хочу сформулювати те, що ми з вами вже проголосували. Ми проголосували з вами доповнення, які були озвучені, але саме головне, ми проголосували за те, щоб цю програму прийняти сьогодні як таку, але на наступну сесію обов'язково подати зміни, які будуть опрацьовані депутатським корпусом спільно з обласною державною адміністрацією. Не менше суперечок депутатів викликав і проект обласного бюджету на наступний рік. Головний фінансист краю Сергій Пенюшкевич розпочинає з найголовнішого – як наповнюватимуть скарбницю краю у 2017-му. Найбільшим джерелом надходження загального фонду місцевих бюджетів є податок на доходи фізичних осіб. Він напряму залежить від розміру середньомісячної заробітної плати. Проте, не секрет, що його досить важко було спрогнозувати. Нам довелось зважити численні зауваження представників бізнесу про нереальність розміру мінімальної заробітної плати. Дійсно, навантаження зростає, але щоб сказати, що аж нереально, не зовсім так. Гроші на капітальні видатки, а це понад 70 мільйонів гривень, в обласній казні будуть тимчасово сконцентровані. Насамперед для того, аби уникнути можливих ризиків на початку нового фінансового року. Не зрозуміла далі тарифна сітка. Як вона буде відрегульовуватися так, щоб не вийшло так, що і санітарка, і медсестра, і лікар першої категорії фактично будуть одержувати однакову заробітну плату. І це просто ніби правильне рішення, і ми його підтримуємо, 3,2, але необхідно далі сказати, що буде з тарифною сіткою, і як вона буде закривати для того, щоб ми заклали бюджет для вчителів, для директорів, для лікарів. Щодо видатків з бюджету, то 2017-го вони зростуть на понад 1 мільярд гривень. Щоправда, депутати-фінансисти кажуть, потрібно приймати більш напружений бюджет, аби встигати протягом року освоїти якомога більше коштів. Загальний обсяг видаткової частини обласного бюджету на 2017 рік визначено в сумі 6 мільярдів 294 мільйонів. Що більше від попереднього варіанту проєкту обласного бюджету на 1 мільярд 370,7 мільйона гривень. Видатки загального фонду обласного бюджету фінансуються за рахунок доходів обласного бюджету, надходження яких в 2017 році, як я вже зазначив, прогнозується в сумі 559,8 мільярда гривень. Дуже легкий бюджет, який не напружений, який легко виконувати як по дохідній частині, так і по витратній частині. Що до цього приводить? Що ми потім в вересні-жовті маємо там перевиконання і починаємо ділити ті кошти, і ні території, ні департаменти, ні головні розпорядники коштів не мають часу освоїти. За 50 і бюджет області на 2017 рік ухвалений. Щоправда, він визначає лише показники за так званими захищеними статтями. До розподілу капітальних видатків обранці пообіцяли повернутися одразу після завершення новорічно-різдвяних свят. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.